Далекі 900-ті. Одягти фрак і затягнути корсет. Передивлялися фільми тієї епохи та мріяли приватний підприємець Богдан Греч та його дружина Катерина. Фрак уперше і востаннє Богдан одягав ще піонером. В артеку його тоді ще просто Боню вчили танцювати вальс. Одяг фрак, у мене щас живот. Ну, хоча б на 5 хвилин, але не щас. Багато терпіння та декілька годин перевтілення. І перед нами справжній граф. І відчуття у Богдана вже зовсім інші. Як себе чувствуєте в фразі? Гордо. Плечі розправлені, я не можу їх повернути в прежнє состояние сутулості. Мені нравится. Над Катериною ще чаклують, а вона вже уявляє себе в образі графині. Якусь конкретну героїню, за приклад, не бере. Хоче просто краси та вишуканості. Їх у буденному житті не вистачає. Жодної витраченої на підготовку до фотосесії хвилинки Катерині не шкода. Вам сказали, скільки времени займе процес приготовлення вас к съемке, і не жалко ли вам этого времени? Ні, не жалко этого времени. Как бы никогда нельзя заранее говорить, сколько это будет, да, потому что не знаешь на самом деле, как пойдет процесс. Та найбільше Катя і Богдан чекали перевтілення своїх дітей. Цікаво ж бо поглянути на чат під іншим кутом зору. Результатом батьки задоволені. Молодший Сашко – втілення двох епох. Велюровий костюмчик та білий бант у поєднанні з айпадом. Ось вона – машина часу. Малий взагалі змінився дуже сильно. Він взагалі взрослий не по годам, а в цій одежді він маленький. Детеночек. Вы говорили, что, возможно, будут проблемы с тем, вот как его одеть. Как ребенок отреагировал, вот, когда ему одели вот эти бархаты? Ну, я ошибался, да. Ошибался, он очень быстро мы его одели. Вообще никаких проблем не было. Он же ходил уже здесь, смотрел все, видимо, понял, где он находится и понял, что ему деваться некуда. На маленьку принцессу перетворилася Олександра. Повітряна та ніжна. Такою себе вона не уявляла. Я чувствую себя такой маленькой принцессой, но больше всего такой куклой. Я думала, что будет платье какое-то темное, такое вот, не знаю, не, совсем не такое было. Я не представляю себя в таком образе каждый день, но мне очень удобно. Зараз у ретро-ательє «Барахолочка» більше сотні костюмів різних часів. Ніжно-повітряні 900-ті, гангстерські 20-30-ті, мінімум шику та спідниця олівець воєнних 40-х і новенькі, щойно відшиті, стиляжні 50-ті. Є така няшечка цвітна. Девочка-припевочка. Есть более лаконичные варианты, хотя они тоже с подъюбником смотрятся весело. Вот. Ну, и расцветки, веселые стиляжные горохи и цветочки. Это вообще фасон практически Мерлин Монро. Ну, классика для того времени, на самом деле. Подчеркнутая талия, выделенная грудь и пышная юбка. Открытая спинка. И есть что-то типа морской тематики, то есть это более скромный вариант, но он явно тоже узнаваемый по времени. Половина цього гардеробу пошита з нуля. Є тут екземпляри, якими стиліст-костюмер барахолки Оля відверто пишається. Наприклад, ось ця персикова сукня. Я его очень люблю, она очень красивая, она нежно смотрится на любой женщине, потому что персик цвет очень красивый. Я очень люблю свое пальтишко с чернобуркой. Это для флэперс. Тут настоящая чернобурка, ее приятно гладить, и она такая вся пышная. Вот, хорошая, может, хорошие 20-е могут получиться. Это очень классический вариант мужского костюма был в начале века. Это как пиджак застегивается. Это костюм, тут есть жилет. Это называлась визитка и хорошая клетка английская. То есть это в некотором смысле гордость плюс очень большой размер. Найбільший попит у жінок на вбрання початку сторіччя. Пишні об'ємні спідниці чи тюрнюри і корсет. Те, що у повсякденному житті не вдягнеш. Чоловіки ж переважно бачать себе гангстерами. Двобортний піджак, капелюх та обов'язково зброя. Грізний та впевнений у собі. Жінки ж, як не дивно, у подружки таких небезпечних не рвуться. Це такі с губками такими и бровками, вот, в мехах. Но это мы не делаем чистые 20-е, мы делаем все равно стилизацию, потому что тогда был очень своеобразный макияж, и большинство людей не воспринимают его. Помните, как у Веры Холодной такие черные глаза? Вот это было тогда актуально, так носили, но большинство людей, для них это слишком ярко, и поэтому мы им делаем только стилизацию. Что-то вот из их лица, что-то подобное.
форму губ, бровей. Над брівками, вустами та вусами з 10-ї ранку чаклує Рита. На годиннику 14:45, а вона ще досі з інструментом у руках. Зізнається, втомилася дуже. Та головна нагорода і бажаний результат – гарні та задоволені обличчя клієнтів. Сьогодні Рита попітніла над зачісками. Прически того времени достаточно сложные, они объемные, они пышные, они подобраны в основном все вверх, очень необычно уложены локоны, и поэтому на прическу потратила я намного больше времени, чем на макияж. Макияж того времени достаточно прост, и нужно лишь слегка выделить глаза, скорректировать лицо, подчеркнуть губы. І все. У минулому Маргарита – страховий агент. Стабільну роботу з пристойною зарплатнею в один прекрасний момент проміняла на мрію дитинства. Помада і туш для вій перемогли здоровий глузд, сміється Рита. Дівчина із головою поринула у яскравий світ візажу. Найскладнішою своєю роботою – симетрією на власному обличчі – наразі пишається. Геометрія складніше всього рисується на лице, тому що вона повинна бути ровная и одинаково насыщенная, это не всегда этот эффект достигается, потому что лицо, оно же не плоское. Поэтому прорисовать геометрически правильные формы, ровные, на лице достаточно сложно. Фотосессия у самому розпалі. Закотивши рукава, працюють і фотограф, і костюмер, і візажист. Кінцева мета – так званий сімейний кабінет-портрет для родини грачів. Він буде готовий згодом. А вже зараз – задоволення від процесу для всіх його учасників. You're beautiful. You're beautiful.